5 вантажівок вивозять меблі і речі американських дипломатів у Срібному Бору на заході Москви. Саме тут із радянських часів знаходяться елітні резиденції високопосадовців і послів. Тепер на одну дипмісію зі США тут стане менше. З 1 серпня МЗС Росії заборонив американцям користуватись цією дачею. Це відповідь на грудневі американські санкції за хакерські атаки росіян у США. Американські санкції, звісно, масово викликають однозначну реакцію – антиамериканську і пропутінську. І якби Путін хотів, він міг би лише на американських санкціях проводити передвиборчу кампанію. Експерти пояснюють, до таких рішучих дій Кремль підштовхнули не лише санкції, які минулого тижня ухвалив Конгрес. Білокам'яна чекала на м'якшу політику з моменту вступу на посаду нового президента Трампа і розчарувалась. Вони жорсткі, і це, вочевидь, пов'язано з глибоким розчаруванням, що прийшло після ейфорії, після приходу Дональда Трампа та ідеї, що зараз ми почнемо із чистої сторінки. Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні, наприкінці 80-х працював у дипмісії в Москві. Він також вважає, що росіяни, не побачивши очікуваного перезавантаження, зрозуміли, через нові санкції Конгресу Трампу навряд чи вдасться змінити відносини між двома країнами. І це показує кілька речей. Перше, президент, певно, краще розуміє складність американо-російських відносин. Але також із цією хмарою розслідування, яка нависла над Білим домом, хмара, яку Білий дім, на жаль, лише підживив і зробив темнішою через їхню реакцію на розслідування, яка виглядає як захист. Таке враження, наче вони намагаються приховати щось. Це ускладнило можливості президента робити щось нове з Росією, бо це одразу б викликало підозру, що це може бути щось на кшталт відкупних. Тож це обмежує можливості президента маневрувати. Пайфер каже, скорочення дипмісії не позначиться на її ключових функціях, та лише ускладнить для росіян процес отримання віз. Також, за його словами, роботу у посольстві втратять сотні російських громадян, а не дипломати. Він згадує, що у 80-х за його роботи у Москві Радянський Союз вдався до схожого кроку, але дипломати упорались із викликом. 5 чи 6 днів на тиждень я виконував свої звичні обов'язки, тобто контроль над озброєнням. А потім один день я водив вантажівку, і посольство впоралось. Насправді панував неймовірний дух, і ми хотіли показати радянській владі, що такі дії не обмежать посольство. У неділю в інтерв'ю російському державному каналу Володимир Путін назвав американські санкції незаконними і такими, що вимагали відповіді. Але діяти вони почнуть лише за умови підпису Трампа. Марія Прус, «Голос Америки».